Тиждень тому відео, де господар цькує свого собаку на кошеня, сколихнуло соцмережі. Активісти та небайдужі почали збирати підписи, щоб живодерів, молоду пару, покарали. За ці дні тільки під електронною петицією розписалися майже 6 тисяч городян. Жорстокість і зухвалість авторів ролика викликала не тільки громадський резонанс, а й привернула увагу поліції. За даним фактом було розпочато кримінальне провадження за статтею 299 Кримінального кодексу України, а саме за фактом знущання над тваринами і застосуванням жорстоких методів, а також нацькування зазначених тварин одна на одну. Крім того, в діях даної особи вбачається склад злочину, передбачений статтею 300 Кримінального кодексу України, а саме виготовлення та розповсюдження відеопродукції, що пропагандує культ насильства. З дівчиною вістям поспілкуватися не вдалося. Проте реакцію громади на вчинок пари ми побачили самі. Невідомі розмалювали двері та стіни її під'їзда. Жертвами конфлікту стали і сусіди Маргарити. Ми роздули. А ми страдаємо. От тепер що, нам ремонт робити за свій счет? А за собаку, що воно, може, агресивне було? Ні, собака не агресивна. А чого ви говорите, роздули? Ну, тобто ви такі, ні, ну мені, допустимо, неприємно вот это вот приїжджати домой, как говорится, і смотреть, що здесь все розписано. Що ж до хлопця, то декілька днів тому у мережі почали ширитися чутки, що його відлупцювали невідомі. Сам же парубок двері журналістам не відчинив, але про його стан розповів сусід. Скажите. Да мимолетом, ну, на лице такі рани, ссадини, знаєте, як будто чоловік упав головою в асфальт. Угу. Не став нічого спрашувати, ну, видно, що чоловіку було не до цього, він так опустив і прямо йшов. Говорю, привіт, він, привіт, пішов прямо. За нелюдський вчинок із твариною молодій парі загрожує півроку арешту, а за розповсюдження відео – максимальна санкція – 5 років тюрми. Наразі слідство триває. Юлія Колтак, Ігор Мельник, Вісті.